цій міні-пекарні у Мені випікають хліб за старовинними рецептами від монахів. Валентин Боженов розповідає, як все починалось. З товаришами, з Кондаковим Василем, вирішили чимось зайнятися. Ми є парафіянами Української греко-католицької церкви. Якось разом з отцем Романом говорили так і вирішили чомусь спробувати зайнятися випічкою хліба. Зараз Валентину 45. Раніше він займався натяжними стелями. 2 роки тому кинув справу і поїхав разом зі своїм товаришем до Закарпаття та Угорщини. Там жили у монастирях і вчилися випікати хліб. Приїжджали, нас запускали, стояли разом у зміну і вчилися. Бо, ну як, освіти технолога немає ні у мене, ні у пана Василя. Після ж кожної поїздки чоловіки відпрацьовували рецепти у себе вдома. Перша поїздка в нас була в Золочів. Ми там жили 3 дні. 3 зміни ми там працювали. Тоді приїхали назад, знову тоді ми поїхали підкріпити. Потім знайшли приміщення та відкрили міні-пекарню. Валентин каже, всіх працівників вчили пекти хліб самостійно. Почали саме ми з паном Василем через зміну. Через добу ми ходили на роботу, добу спали, добу ходили. Ну, вчили самі, вчили другі. Пекарка Тетяна Шуршава каже, раніше ніколи не пекла хліб. Дома навіть не випікала. Ну, люблю, сподобалося тут. Головний секрет, каже Валентин, їхній хліб натуральний. Тут не використовують консервантів, розпушувачів чи інших добавок. Зараз у нас 46 видів, але по рецептам монахів ми десь до 10 видів випікаємо. Монахи випікають все на заквасках. Поняття дріжджів в них зовсім немає. І оці, іменно ці хліба на заквасках, оці ми випікаємо по їх рецептах. Закваска перед тим, як додати її до тіста, має грати добу. А щоб воно було пухким, його потрібно добре просіяти. Відразу, як і в будь-якій пекарні, борошно просіюється, насичується тіснем і тоді замішується тісто. Оце натуральну цибульку ми додаємо. Лаваш і робимо ще хліб, білий хліб з цибулею. Так, дівчата-пекарі місять гуцульський хліб. Мука вищого сорту, житня мука, дрожжі, закваска гуцульська із тміном. Вода, дрожжі, сіль, цукор, нічого, лишнього нічого. Ось так хліб виглядає на прилавку магазинчику при пекарні. Тетяна та Ольга з Києва. Кажуть, будучи в Мені, проїздом завжди зупиняються. Найбільше ж на смак полюбляють гірчичний хліб. Ми його спробували, як тільки вони відкрилися, нам дуже сподобалося. Мам полочки пекли з різноманітними начинками. Сподобалося, різні техніки показали, як там скручувати по-різному, як потім випікали. В день пекарня випікає до 2000 хлібин. Їх розвозять до фірмових магазинів в області. Першу партію за день із печі дістає Валентин. Це гуцульський хліб на заквасці. Ароматний, пахне тміном. Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.